119 людей одужали. Київ та Буковина залишаються епіцентрами напасті. Кожен третій інфікований в Україні живе або у столиці, або на Чернівеччині. Вчора Верховною Радою були внесені зміни до державного бюджету. Було створено фонд боротьби з коронавірусом в розмірі 64,7 мільярда гривень. Куди підуть кошти цього фонду? Перше – це додаткові виплати медичним працівникам, підвищення заробітної плати до 300%. Друге – це придбання медичного обладнання, перш за все, апаратів штучної вентиляції легень. Крім того, депутати передбачили додаткові 10 мільярдів гривень на виплати пенсій та надбавок. Окрім того, зміни до кошторису передбачають гроші на одноразову допомогу родинам медиків, які загинули від коронавірусу під час ліквідації епідемії. Також парламент урізав деякі видатки бюджету. Зокрема, підтримку пріоритетних напрямків наукових досліджень зменшують на 400 мільйонів. Фінансування нової української школи урізають на 361 мільйон з 1,4 мільярда. Український культурний фонд урізають на 296 мільйонів із 697. Розвиток фізкультури та спорту зменшується на 1,9 мільярда з 2,3. Бюджет Держкіна зменшується на 309 мільйонів із 775. Водночас у Верховної Ради забрали лише 48 мільйонів гривень із загального бюджету понад 2 мільярди. А в Державного управління справами, яке забезпечує діяльність президента, забрали 38 мільйонів із 2,4 мільярда. Натомість на 195 мільйонів збільшили бюджет Міністерства внутрішніх справ до понад 93 мільярдів. Про останні рішення Верховної Ради поговоримо з колишнім народним депутатом Юрієм Бубликом. Він з нами є на прямому зв'язку. Пане Юрію, доброго дня вам. Вітаємо вас в етері четвертого. Доброго дня, мої вітання. Ну от ми щойно почули такі характеристики державного бюджету, який пройшов секвестр, скоротили видатки, наростили на дефіцит. В нас він, якщо не помиляються, збільшився втричі, нині складає приблизно 300 мільярдів гривень. Яке в цілому, як ви вважаєте, хто тут правий? Ті, хто говорять про те, що у такий складний час потрібно і справді урізати деякі статті бюджету, на жаль, скорочувати видатки на освіту, на науку, на культуру і так далі, і це обґрунтовано. Чи все ж таки можна було би пошукати і інші видатки скоротити? Наприклад, той же апарат МВС, наприклад, видатки на Верховну Раду і так далі. Бо от є дві думки, ви якої притримуєтесь? Парламентарі в першу чергу повинні були показати приклад із себе. Бо я згадую 2014 рік, коли після втечі Януковича ми отримали голий державний бюджет. І перше рішення, яке було нами ухвалено, це зменшити заробітну плату в першу чергу народним депутатам, тобі собі. Такого я сьогодні в умовах цієї епідемії, всесвітньої пандемії, я не побачив такої ініціативи народних обранців. О, дивіться, слуги народу відмовилися від держфінансування. Ну, поки мова йде на рівні балачок щодо держфінансування, я, наскільки бачу оцінку фахівців, то не так там просто відмовитись від того держфінансування. Ну, кінцевого результату ще немає. Подивимося, наскільки вони від нього відмовляться. А щодо зменшення видатків на освіту, на культуру, то, як на мене, в подальшому суспільство і влада буде втрачатися на тюрми, на правоохоронну систему, тому що той, хто економить сьогодні на освіті і на культурі, завтра вимушений буде тримати надмірну армію правоохоронців в лапках. Тому що сьогодні ми бачимо надмірні видатки на правоохоронну систему, то може краще ті кошти спрямувати на медицину, бо вона дуже їх потребує, на забезпечення медичних працівників належними засобами захисту від коронавірусу. Я гадаю, це було б набагато правильніше. Ну і знову ж повторюся, депутати повинні показати приклад були себе, врізати видатки по Верховній Раді, врізати видатки по адміністрації, по Офісу Президента, врізати видатки по Кабінету Міністрів, можливо, там десь обмежити якісь
надмірні видатки, там, можливо, на транспорт, можливо, там, на премії, на ще інші забаганки, як на мене, які в цих умовах могли б зачекати. Ну, а з іншого боку, зменшили і стабілізаційний фонд, так званий антикоронавірусний. Спочатку планували, що він буде більше 100 мільярдів гривень, потім пропонували 96, тепер його ще на третину урізали, здається, 64, йде мова про такі вже цифри. Як вам здається, можливо, на тому змогли зійтися, що от і справді точніше підрахували, можливо, витрати, які будуть в нас торкатися протидії пандемії, можливо, від цього не пішли на скорочення видатків на безпеку і оборону. Чи ви притримуєтесь точки зору про те, що зарано говорити, що зупиняться на цьому рівні видатки на протидію пандемії? Можливо, знову доведеться депутатам за місяць-два збиратися і додавати ще грошей до цього фонду? Щодо зібрання депутатів, то, на моє переконання, потрібно було подивитись на своїх попередників, як ми працювали в 2014 році, коли загроза прямого військового вторгнення Московії була в Україну. Нам була чітка вказівка від керівництва парламенту сидіти в готелі, бути в Києві, нікуди не виїздити, бо депутат зобов'язаний в разі потреби прибути до сесійної зали і ухвалювати ті чи інші рішення. Сьогодні ситуація з коронавірусом, я так дивлюся, вона мало чим різниця від ситуації 2014 року. Тому депутати мали б їздити не по куршевелях, звідки вони болячок сюди попривозили, а мали б сидіти в Києві, сидіти в готелі і в разі потреби прибути до сесійної зали і ухвалювати беззаперечно і безборонно і небоязно усі державницькі рішення. На жаль, цього не відбувається. Тому я не знаю, тут в першу чергу питання до депутатів, від їхнього відношення до роботи. Ми сьогодні протягом дня стежимо також за перебігом подій у справі проти колишньої народної депутатки Тетяни Чорновол, вашої колеги по парламенту. Яке ваше ставлення до того, що відбувається? Ну і як би ви відреагували на те, що ось так достатньо активно на захист Чорновол стали її партнери, виходить, по тодішній коаліції, блок Петра Порошенка, нині Євросолідарність. Виходить, якось вибірково от вони захищають народнофронтівців. Коли от на Авакова був тиск, пам'ятаємо, справа з рюкзаками, то Петро Порошенко не ставав на його захист. Тепер, хоча Аваков лише шостий номер у списку Народного фронту, Тетяна Чорновол другий номер, от тепер захищають. Як ви можете пояснити такий достатньо цікавий аспект політичний? Ситуація змінилась. На той час Петро Порошенко був при владі, сьогодні він в опозиції. Сьогодні Аваков при владі, а Петро Порошенко в опозиції. Тому зрозуміла і реакція. Ну, як на мене, це шити білими нитками щодо звинувачення Тетяни Чорновіл. Нічим позитивним для влади ця справа не закінчиться. Це будуть чергові політпереслідування щодо звинувачених у справі Шеремета. Можливо, навіть буде там утримання під вартою, можливо, домашній арешт, який там засіб вони використають. От. Але позитивного результату для влади це не дасть. Це лише в черговий раз згуртує патріотів, згуртує українських націоналістів, всіх українців згуртує для того, ну, усвідомлюючи те, що сьогодні Чорновіл пред'явили такі звинувачення, абсурдні, як на мене. Завтра їх можуть пред'явити будь-кому на вулиці. Хоча, з іншого боку, пане Юрію, вона частково свою провину визнає. Вона відмовилася сьогодні свідчити, але усвідомлює той факт, що вона приймала участь. І вона лише відмовляється від того, що це було умисне вбивство, що саме метою було вбивство охоронця, який знаходився на той момент у офісі Партії регіонів. Як з цим бути? Можливо, і справді треба дати змогу українським суддям оцінити це? Ніхто не переслідував мету когось вбити. Те, що був здійснений підпал Офісу партії регіонів, це дійсно так. Ми пам'ятаємо, що відбувалося 18-20 лютого у Києві.
Я був безпосередньо свідком того страхіття. Я в своєму житті вперше скільки побитих і скалічених людей бачив на власні очі. То в тих умовах це було природньо. Це був як інстинкт самозбереження, як зворотня реакція на те побоїще, яке вчинила влада на вулицях Києва. І те, що офіс партії регіонів спалили, правильно зробили, там, ну, це було нормально в тих умовах. Те, що, на жаль, загинула людина, це, як на мене, нещасний випадок, така трагедія, на жаль, трапилася. І тут через 7 років після того звинувачувати когось в цій смерті, я думаю, недоречно. Це чітко вказує суспільству, що влада намагається загравати із Московією, влада намагається загравати із промосковськими силами в Україні для того, щоб перетворити нас, учасників Революції Гідності, на учасників якогось державного перевороту, що ми там переслідували якісь там, я не знаю, ну, можливо, меркантильні чи якісь команди робили за чиєюсь вказівкою. Все це робилося за покликом серця, тому що ми не хотіли і сьогодні не хочемо жити в тоталітарній країні, в авторитарній країні, куди нас звів Янукович в кінці 13-го, початку 14-го років. І на сьогодні, якщо влада Зеленського піде шляхом Януковича, її чекає те саме, що і Янукович отримав на початку 14-го року. Те, що президент мовчить і ніяк не коментує цю справу, як ви оціните? Це така обережність і намагання жодним чином не вплинути на слідчих і на суддей? Чи все ж таки це така мовчазна згода? Як ви вважаєте? Ну, щодо патріотів і волонтерів, яких звинуватили і наразі тримають за ґратами у звинуваченні по вбивству Шеремета, так там президент не полінкувався і потаскався на прес-конференцію. Ну, бо запросили, певно. Ну, без його згоди, то він би туди не пішов. О, зробив гучні заяви, що є відвертим тиском на суд і на слідство. Подякував, просто